машині на швидкості набагато гучніше всередині, ніж зараз тут в кабіні трактора Валтра. Оранка із шестикорпусним плугом. Трактор Валтра Т-235. 235 коней. Зараз працює із шестикорпусним плугом. Кун мультимастер загальною шириною захвату 2,40 і оранка в межах 30 сантиметрів десь. Трактор йде зі швидкістю 8,6-8,7 кілометра за годину. Витрату палива поки що показує 11,4 літри, ну а миттєва на гектар десь в межах 18-19 літрів змінюється. Ну, закінчивши ці 5 гектарів, десь буде видно вже, скільки він витратив в загальному, тому що заправили трактор на 100 літрів. Димо, заказуй давлення! Гадь, у вас давно дощів не було? Давно. Але дивіться, черв'яки є. Черв'яки є. Це вже хорошо. Ну, черв'яком зараз не хорошо, їх вивернули. Ні, ну. Таке вже А ви всі поля орите? Ні, не всі. Частину дискуємо, ну, міняємо. Ага. Частину глибоко розпушувачем. Що у вас, якась його зміна? Пшениця, соняшник. Соняшник, кукуруза, соя. Скільки пшениця в цьому році дала? 62. Ну, нормально. Для цього року нормально. Все по соняшнику в мене все було. По соняшнику, до речі, попередник соя непоганий для пшениці. Соя непоганий, ну а соняшник. Соняшник виносить усе на світ. Щоб я раніше в інституті склав всьому зміну і записав по соняшнику поле пшениці, то мене б вигнали. Геть би зразу вигнали, просто. Геть би екзамен не здав. Геть би нічого б не... Зараз хто по гороху посіяв, то 90-80, це железно. Та його сіють одиниці. Але ж сам горох. Ну так, да, сам горох. Скільки ви отримуєте гороху тут? Ну, 3 тони – це так хорошо. То це якщо добре. Так, да, і по 9 тисяч продав, 27 тисяч валу з гектара. Ну, це ні о чому, просто ні о чому. Краще свою. Кукуруза сама маржинальна. При любих розкладах культура сама маржинальна. Соняшник дивлюся та групочці у Фейсбуці. Що робить? Соняшник лободою геть заріс. Я пишу, а коли ти був на ньому останній? Ну можна ж зараз, ж можна убрати лободу геліантексом тим. Ну є ж препарати, все є. Чи я, якщо у тебе стійкий до Грандстару соняшник, чи Євролатів, ну поля чисті вже. Ну це ось що. Маша і Саша вуглом оприскувачем не зачепив. Оце видно, так. Да. А то ж ну, чистий стоїть соняшник. То він, може, питав, заказувати крузак уже чи не заказувати? Треба було спочатку застромити, а потім затрамбовувати по боках. Кстати, да, варіант. 30.
8,6, 8,7. Ну, в принципі, це якраз швидкість оранки. А навантаження він показує двигуна? Ні. Немає? Цікаво було б подивитись, скільки він, наскільки завантажений. Тут теж на смарт-тач немає, так? Такого. А він коли починає пробуксовувати, він видьоргує його сам чи треба видьоргувати? Є функція така, що видьоргує. Воно на навіски виставляється. Є. Регулювання, типу, позиційно-силове, так? Да? Так. Чутливості. Так, які оберти? 1750 десь теж, так? Да? А скільки спалює на гектар? Тільки що ви дивилися, було 10 і ще раз. 11 для попози. 11 літрів на гектар? Так. Да. А ото зверху 19, 18, це що таке? Оце? Да. Це миттєвий. А, миттєвий. А це середній показує знизу. Знизу? Так. 11 літрів на гектар? Так. На оранці? Так. Це наче з культиватором він ходить, чи що? Ну це поки він так показує, а щочек воно стоїть, воно там трошки більше виходить. Щочек показує, що ми зробили 1.5 гектара. І спалили скільки? 29. На 1.5 гектара 29 літрів, це по скільки? Ну, до 20-ки. 20 виходить. Це середній він буде підніматися, це він поки ну, да. Буде рости. Слухай, тихенько тут в кабіні? Так. Да. Тут реально тихенько. Не дивлячись на те, що пошти під максимальні обороти, ну, 1700-1800 це теж. Ну, звісно, як вендажу 1400. Ну так, да, але все одно можна спілкуватись собі, не підвищуючи голос. Да. Таке враження, що він взагалі не оре, а десь там просто по дорозі їде. Реально шумоізоляція класна. А тут ще й по комфорту він теж зараз, ця комплектація, м'який він дуже йде. Ну я дивлюся, крісло повернуте, да? В сторону так, трошки. Так, крісло повертається, регулюється. Так само можна, щоб воно і бокові коливання, і теж воно гасить. Якщо мені тут зручно на боковому сидінні, то тобі на місці оператора, так, мабуть, ще краще. Так. Це яка ширина плуга тут? 2,40. 2,40? Шестикорпусний плуг. Йо-моє. Ну тут він йде глибше, ніж 25. Там таке враження, 27, що 30 він. 27, чи щось таке казали мілявочки. Ага. Чи навіть 32. Мені здається, там більше, ніж 30 було навіть. Більше, ніж зручний, що з ним багато операцій робити не треба з плугом. Підняв його навіскою, одною клавішою, все нажимаєш, і він сам відводить, перевертає, і стає в те положення, яке нам треба. Все. Остається тільки опустити. Ну і таке враження, що він не важкий, тому що трактор якось... Ну, зазвичай передок піднімається. Звісно, ні, ну так, да, ну. Це я скажу, це удачний трактор, що по балансіровці. Просто там кидаєш його вниз, да, на віску? Так, у мене тут є зафіксоване положення, яке мені треба його пустити. Звісно, час від часу подивляюся, як по навісці. Угу.
Це зараз ми якраз йдемо, до речі, по валку соломи. Що скажете? Як там всередині? Нормально. Десь я ваш час то бачив в інтернеті. То все не про вас? Вологи немає, що ж? Немає, сухо. Сухо. Ми падалі ці геть не бачимо пшениці, де ж вона тут. Земля не кришиться, а ламається. Рветься. Доброго дня, шановне панство. Компанія Astra вітає вас. Сьогодні ми вам продемонструємо, точніше вже продемонстрували в роботі трактор Valtra плуг Kun. Я коротко, я продакт менеджер по бренду Kun. Мене звати Сакунов Дмитро. Коротко розкажу про цей агрегатик. Машина вироблена у Франції. 6 корпусів варіації 5+1. Коротко по цифрам. Відстань між корпусами 96 см. Висота від рами до стійки 85 см, що дозволяє проходити нормально по жнивним решткам. Із ключових переваг цього плуга – це захист основного корпуса за допомогою розривного болта. Не зрізного, як ми привикли бачити на багатьох виробниках, а саме розривного. В чому полягає різниця? Коли у нас захист у вигляді зрізного болта, він коли зрізається, у нас отвір з часом стає яєчком, а інколи, я думаю, якщо тут трактористи присутні, коли прикусує його, його потім треба смикати. Тут такого не буде. Ось він, дивіться, як з цієї сторони вставлений, головку одірвало або гайку, вона випала, вставив болта і поїхав далі. Тобто немає оцього проблеми цієї. І також тут унікальне рішення, ні в кого на ринку не представлено, захист переплужника. Правда, вже з різним болтом. Ну, тут навантаження значно менше, і ось цей маленький болточок ми захищаємо передплужник. Також у деяких плугів зроблена стойка передплужника або стойка основного корпусу. Це як одна цільна деталь. Якщо зігнув, треба ціліком міняти. Тут ці деталі віддельно. Тобто, якщо пошкодив один, то ти міняєш тільки один, а не два. Далі. Перетин рами на цьому плугові складає 150 на 150. У багатьох плугів 5-6 корпусних, які трошки легші, там зазвичай або 100 на 100, або 120 на 120, тут 150 на 150. Потім, ось оцей гідроциліндр, він тут уже в базовій комплектації. Для чого цей гідроциліндр потрібен? Для того, що коли ми плуг перевертаємо, він спочатку ми плуг піднімаємо, гідроциліндр вирівнює його, потім перевертаємо. У деяких конкурентів за ті самі гроші тут замість гідроциліндра тяга, а гідроциліндр уже за гроші. От. Якщо там стоїть тяга, то це перше. Коли ми його обертаємо, то ми перевертаємо його, виходить, от відносно трактора він дається в сторону, ми велике коло описуємо. Трактор хилитає, нав'язку розбиваємо. Тут вирівняли, він тільки отак. Так, далі. Колесо з амортизатором, транспортне колесо. Зверніть увагу на оце посилення рами. До третього корпусу, воно, бачите, ціліком іде така здоровенна, дебела косинка коробчатої конструкції. А, ще одна фішечка. Отут є, теж ні в кого такого немає, як така, тільки у мене і у Майкла Джексона. А, з тої сторони. Коротше, фільтра висять на гідравліку. Казалось би, єрунда, але ні в кого нема, а у нас є. Так. Що він фільтрує плуга? Що це? Масло яке подається? Ну ось що, один гідроциліндр, ось другий гідроциліндр, да. Трактори, оказується, у Valtra не хвата фільтрів, щоб масло чи? Ні, це ж цей плуг ми ж не тільки до Valtra продаємо, до будь-якого. Так я до чого веду, трактор походу не хвата фільтрів. Це зберігає резинотехнічні ізделля на циліндрах. Ну, більше понаціпляли, бістріш поламою. Ага, а от ви скажіть, чи кожен оператор, коли вставляє рукава, протер там, обдув. Ніхто. І от, да, раз і в цей момент болото попало, і воно побігло потім в гідросистему. Да.
Та й того той фільтрик там і висить. Та просто рукав десь упав на землю, поки відчіпав. Так, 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 так. І все. Та вони кришку бака, блядь, не обітрють, блядь. Пхають з болотом туди. Так, да, це як така защита від дурака називається. Так що плуг, так сказати, дурако устойчивий. І така приказка. Немає кращого друга, ніж кум. Немає кращого плуга, ніж кун. Ну так, це не приказка. Рекламний слух. Буде рядом з Лемкіна поставити. Що ж ви ті розказували, а? Ну, бачите, не знаю. Ви хороші, власне. Без базара, ну, таке. Скільки ж найбільше є в нас в районі, у кого є, щоб вже він виорав там гектарів так, от за 5 років? По-моєму, Томаса. Та по-любому є. Цих курів багато, правда. Якщо брати цю сторону Дніпра, Золотоноша, Чорнобав, Драбів, кунів там дуже багато. І багато хто каже, хто користувався куном, назві мені переваги, опять же, по тому самому Лемкіну. Тому що куном багато хто задоволений. Так, да, давайте дивитися правді очі, що Лемкін зайшов на ринок перший. Ну, Лемкін є Лемкін. І реклама, маркетинг працював дуже хорошо, і красавчики вони зробили. Плуг класний, він працює, ну, кун не гірший. Ну, я вам скажу за Лемкін. Посадіть сюди хорошого. Самі задюрнули за Лемкін. Ми мовчали. Посадіть сюди хорошого механізатора і туди. Значить, все залежить від людини. Плуг, ну, от прокладки між дурами сітями. На Лемкін, блядь, на ОРС, сука, що вам вже не хватає? На цей плуг теж буває стойка вища. У цього зараз 85, можна, щоб була 90. Це опція, ну, за яку треба доплачувати. Да, і відстань між корпусами у цій комплектації зараз 96, а може бути 102. Ви ж на кукурудзу приїдете? А ось кукурудзний передплужник високий. В цьому году можна буде і так приварювати кукурудзу, стоя. Не особо вона. Ми, кстати, урвали і в хороше время стоїть кукурудзу. Та хоча сама кукурудза висока, тільки на кукурудзі. Стоячу легше орати, чим полегло. Цінова політика. Дуже прекрасна, скажімо так. Тоді ми уточняємо, для кого? Так, якщо так. Для кого очень прекрасно. Ну дивіться, все ж залежить від комплектації і так далі, тому подібне. Да? Тобто індивідуально сідаємо, обсуждаємо кожного болта, скажімо так. Оцей 2,5 ваги. 2,5 ваги. Трактор СНІ. Ні, цей буде 2,800 із колесом. Колеса і цей... 6 тонн, мабуть, більше, 6 тонн. 7,300 без баласту. О, ваш, тяжко більше. 7,300, якщо додавати баласти, десь в районі 9 тонн. Трактор коштує 5 фостик. Плуг коштує 1,000,000 фостик. Майже 2. А різниця у весові, трактор виходить... А ти що, по металолому, що то? Так, я вже по металолому, що то. А технологічне навантаження, скільки в тракторі? Ні, так у тракторі є, що борщня, туди-сюди, щось ходить. Тут все просто, ну чого ж воно таке дороге? Обґрунтуйте мені. Колись я говорив... Давайте, я обґрунтую. Можна я скажу? Давайте, ви потім я. Там в мене Лозовський завод, багато ми в них до війни брали. І кажу, пацани, а чого ви не робите плуги? Вони все роблять, котки. Саме в них брали, нам подобалося, а плуги не робите. Каже, ти думаєш, плуг це так, причепив роло та тягаєш. Плуг це дуже, там каже, допуски, там все повинно бути так зроблено, що оце він мені так відповів. А чого ціна така? Я согласен, що він десь. Я не проти. Каже, що топливний насос тут без допусків. Я ж їх не продаю, я їх купляю, то я согласен. Дуже приємно, що ви знайшли час для того, щоб я міг розказати про чудовий трактор Вальтра. Мене звати Климчук Євген, я продакт-менеджер компанії Astra по Вальтрі. Це бренд фінський, виготовлюється трактор повністю в Фінляндії, місто Суалахта. Бренд створений в 1951 році, виробництво їх лінійка почалося, тобто вже більше на ринку 70 років. Популярний бренд в скандинавських країнах і набирає швидкість як і в Європі, так і далі по всьому світу. Виробництво машин сягає 24 тисячі одиниці на рік. Повністю власне виробництво двигуна, власне виробництво коробки, власне виробництво трактора. Як я казав, трактор Вальтра динамічно набирає популярність не просто так, а через те, що він асоціюється як надійний, високотехнологічний, з низькою вартістю утримання. В даній моделі Т-235 Verso, це трактор 235 кінських сил,
з двигуном об'ємом 7,4 літра, шестициліндровий двигун. В переваги з конкурентами ми маємо в шестициліндровій лінійці самий більший об'єм двигуна 7,4 літри. Даний об'єм нам дозволяє мати перевагу, що цей трактор позиціонується як самий економічний по витраті палива серед аналогічної лінійки тракторів шестициліндрових в даному класі. Тобто це можна перевірити в ваших умовах, з вашим обладнанням. Ви можете порівняти так само з тою технікою, яка у вас працює, і, скажімо, фактично отримати фактичні заміри для того, щоб прийняти рішення на майбутнє, що, скажімо, на об'ємі там на протязі експлуатації років ви зможете отримати зразу економічний зиск від навіть просто заправлення трактора. Завдяки тому, що двигун виготовляється на заводі АГКО, да, я хочу сказати, що продумана навіть сама конструкція двигуна в плані, що в нас мокра гільза. Тобто при ремонтах ми маємо низькі витрати для по ремонту. Тобто гільзу можна просто витягнути, вставити і далі працювати. Це ж так само впливає на утримання цього трактора. Двигун у нас тір-3, тобто без мочовини. Значить, додатково для нашого ринку обладнаний з фільтром сепаратора. От, стоїть з того боку. От, знову ж це каже про те, що наша система буде більш захищена і довше працювати. 235, а на виході скільки він віддає, Дивіться, він таки видає 235, ну на виході... Ну, подожди, двигун 235, ну, йому ж треба розкрутити коробку, розкрутити мости і так же само, якщо буде працювати з ломом, вал потужності. Я зрозумів ваше питання. Обладнання виробника, він так і прописує, що потужність трактора повинна бути там 235 кінських сил. Тобто виробники обладнання, навіть то, що у вас, там зразу задається та потужність, з якою має працювати трактор, а не на виході, скажімо, там, ну... Не тягова потужність. Да, вот. В сівалці і в всьому вказується потужність трактора, а не потужність на цьому. В даній ще комплектації машина має режим бустера, тобто це додатково, коли він бачить навантаження, він додає потужності додаткових 15 кінських сил. Тобто максимальна потужність в режимі буста, просто важливо, що це короткострокові якісь етапи, де треба підключити цю, додається 15 сил. Тобто у нас ще максимальна 250 в режимі буста. От, це стосовно двигуна. Стосовно коробки. Коробка в нас також виробництво власного AGCO Power, п'ятиступенева, роботизована, 4 діапазону швидкості, з загальною сумарною кількістю передач 30 вперед, 30 назад. Дана комплектація має систему в стандарті ходозменшувач, тобто скажімо, в конкурентів ходозменшувач може бути як опційна система, може взагалі відсутня. Тобто ходозменшувач нам дає можливість вибирати менший діапазон передач від швидкості там 600 метрів за хвилину. От, тобто широкий вибір діапазону передач і кількості передач ми можемо більш плавно стартувати на якихось етапах, знизити ударні навантаження на агрегати, тобто на двигуни, на коробку. 500 метрів за годину. 500 метрів за годину, так. Да. От, проговорився. Стартує хорошо. Да, 500 метрів за годину. Тобто система ходозменшувач в даній комплектації, вона йде стандартно і загальна кількість передач 30 вперед, 30 назад. По гідравлічній системі. Гідравлічна система також має перевагу. У нас гідравлічна ванна окремо від трансмісії. Тобто це коли в нас масло не змішується з маслом трансмісії і будь-яке обладнання, яке ми підключаємо на гідророзподільник, тобто воно не попадає в трансмісію, не змішується, наша трансмісія абсолютно захищена. Це знову ж таки дозволяє, збільшує термін експлуатації трансмісії, знижує ваші витрати на утримання даного трактора. Завдяки тому, що ми маємо такі характеристики агрегатів, наш регламент обслуговування 600 мотогодин. Тобто в порівнянні з конкурентами, деякі конкуренти мають 500 мотогодин. Тобто ви ще економите, у вас є більший запас по експлуатації машини і про проведення ТО. Тобто ви ще економите на інтервалі ТО. Тобто замість 4 ТО можна провести 3 ТО? Да. Да, тобто, кажучи, на певній кількості ТВО вам одне вийде тут якби безкоштовно, скажімо так. Тобто клієнт економить на вартості ТО завдяки збільшеному інтервалу.
Машина має у нас аксіально-поршньовий насос продуктивністю 160 літрів на хвилину, але опційно можна доукомплектувати 190 літрів на хвилину. Ну, як правило, я не зіштовхувався, тобто 160 літрів на хвилину нам дозволяло підключати будь-яке обладнання. Тобто, як кажуть, в стандартній комплектації такого насоса з такою продуктивністю достатньо вистачає. Хочу вашу увагу звернути на стандартну комплектацію даної машини. Це у нас амортизований передній міст, дуже важливий момент. Тобто, який має подвійну амортизацію, як пневматичну, так і на амортизаторах, да? Пневмогідравлічної. Дана система амортизації дозволяє більш плавно машині рухатися на наших робочих площадках, да? Тобто на полі, і додає ефекту зниження галопування. Тобто, коли машина йде в резонанс, вона це знижує. Да, тобто ми не втрачаємо швидкості, ми не втрачаємо швидкості при робочих операціях. Оператор не там не, ну, як кажуть, не, нічого додатково не робить. Тобто ми як працювали, тобто стабільно. Абсолютно вірно, да. Основна перевага це красне, краще щеплення саме з поверхні. Абсолютно вірно, да. Да. Тобто це те, що забезпечує знову ж таки швидше виконання процесів, тобто високопродуктивність, то що я кажу, вона це все замірюється в Європі, скажімо так, вони похвилину ці процеси міряють, тому вони зразу бачать ці переваги, і тому ну, такі трактори з такими системами сучасними, вони, як кажуть, заробляють гроші клієнту і економлять їхні час і гроші. От, тобто ви за одну ту саму, скажімо, годину можете зробити більший об'єм робіт і витратити менше палива. Більше там компенсації грошей економити. Також перевагою є, коли в нас є пневмоміст, значить у нас є компресор, є точки доступу до компресора. Тобто ви можете, підключившись пістолетом, пневмоінструментом до будь-якої точки, виконати або щоденне обслуговування, продути фільтри, або обдути машину, або підкачати колеса, або просто підключити пневмоінструмент і виконати, просто відкрутити, закрутити колеса. Тобто достатньо пневмоінструмента, не треба ніяких. Це, по-перше, безпека, да? Не треба ніяких електроприборів, нічого. Тобто це перший ступінь захисту по електробезпеці, причому в полі ви підключили пневмоінструмент, щось зробили і поїхали. Тобто у вас завжди є де підключитися і якісь елементарні роботи зробити. От. Це також є суттєвою перевагою. Машина у нас обладнана клімат-контролем. От. Машина обладнана у нас амортизацією кабіни механічною. От. Машина обладнана з пневмосидінням. Тобто сумарно ми отримуємо максимальний комфорт оператора, да? Тобто знижується максимально вібраційні нагрузки на тіло, тобто оператор отримує максимальний комфорт, тобто він менше втомлюється і може зробити знову ж таки більше роботи. От. Додатково, як ми бачимо, такі елементарні речі, да, передня оптика, зверніть увагу, виробництво Хелла, да, тобто такі бігалоген, да, тобто ледовське освітлення. Бігалоген, галоген. Галогенне освітлення, а там лед освітлення. Да. Тобто машина в кожній своїй дрібничці вона заключає високотехнологічні скажімо, рішення. Скажімо, маємо додатково, да, там, доворот крила, да, тобто ми є елемент. Якщо звернути увагу на конструкцію, у нас більший виворот досягається, скажімо, таким дизайном рами. Тобто це прям як фігура у жінки. Да? Тобто вона така збалансована, ергономічна. Ну, не в кожній. В даній моделі це саме та талія, яку, як кажуть, яка дозволяє нам більше маневреності, більше вивороту зробити. Ви про трактор чи про жінку? Про трактор. От. Також я хочу звернути вашу увагу, що машина обладнання системою Smart Touch, тобто ви можете сісти, будь ласка, там в кабіну. Тобто це система, яка інтегрована електронне керування в цю машину. Тобто ви через дисплей один раз можете налаштувати всі ручні налаштування, що ви зазвичай робите на інших трактор, внести його в пам'ять меню.
і одним, скажімо, натиском кнопки визвати там ці всі налаштування і піти в процеси. Тобто сьогодні через рік роботи, навіть. Да, тобто сьогодні ви працювали з плугом таким, то в себе на ділянці такий-то. Ви виставили це одне за право і все. Тобто інший оператор просто прийшов, включив цей режим і поїхав. Цих профілів можна складати безкінечно. Тобто вони зберігаються. Ви можете назвати такі там плуг 1, там поле 2, там і таке інше. Тобто сіялка і таке. Все це налаштовується, визивається дуже зручно. Знову ж таки, це ергономічно, зручно і воно вже адаптовано в систему. До даної машини ви можете підключити будь-яке навісне обладнання з електронним керуванням і керувати через систему трактора. Також у нас виведена пневмопара на підключення транспортування, знову ж, прицепів. Да? Тобто пневмогальма, вже будь-яке прицепне обладнання ви підключаєте, знаєте, що у вас є безпека, що працює пневмогальма, дозволяє, скажімо, керувати і, ну, скажімо, причіпним обладнанням. Що ще хотів наголосити, що завдяки тому, що ергономіки кабіни ми маємо більший простір огляду. Наша кабіна не позиціонується, а вона фактично має більшу площу склопакетів, тобто більша огладовість. От, це знову ж таки, да, тобто дизайн, як ви бачите, тобто всі оце глушник, він схований в стойки. Коли ви сідаєте в машину, ви його не бачите. А хто бачить повітрозабірник? Де він? Воздухозабірник. Зверніть увагу, в деяких машинах конкурентів знаходиться там повітрозабірник на двигуні. Да? Гаряче паливо, гаряче повітря забирає, або, скажімо, ну, те повітря, яке йде з поля. У нас воздухозабірник знаходиться в верхній частині зверху. Він бере чисте повітря, охолоджене. Знову ж таки, це захист двигуна і краща його робота. Тобто рішення інженерні, вони всі є, скажімо, в кожній точці цієї машини. Такі дрібнички продумані, наприклад, як ось цього, бокс. Маємо шухлядку, да, тобто звертаю вашу увагу, вихід, да, для обслуговування, підключили шланг, обдули, з тої сторони так само. Достаємо шухлядку, да, повністю захищена, інструмент зложили. Точок підключення ззаді одна, тут одна і ще має бути там. Якщо не повляє з кожної сторони. Радар пробуксовки є, так? Да? Електронна у нас нав'язка. Електронне, да, гідравлічні пари, абсолютно електронне керування через систему Smart Touch. Тобто в дизайні ви замітите, що навіть такі елементи, як гравіровка, вальтра, да, це як от прокачаний мерседес чи от машини. Да, тобто всі елементи, це, як кажуть, вони є, скажімо, продумані високоінженерні. З тої сторони, якщо ми навіть піднімаємося в кабіну, зручно, легко підніматися. Да? Тобто є лестничний ход у нас поступовий, у когось більш таким. Навіть елементарні речі, це ти попадаєш в кабіну, ти вже попадаєш, скажімо, з комфортом і з 440 літрів. Паливо. Програмувати можна, да, операції дії пенсіону, нарезки, наприклад, пугом, коли приїхав, програмувати. Одною кнопкою потім нажав, він все зробив. Там це вже розказали. Доступно три кнопки, тобто ви в одному профілі можете навіть там три кнопки запрограмувати на якусь операцію швидко доступну, можна просто в профілі зараз прошити всі налаштування, тобто це не обмежує вас. Також машина обладнана ця з штатною системою Trimble. Повністю, тобто вам тільки достатньо. Зараз там активовано рейнджпойнт, що ви питали. Далі там інші пакети розширення можна підключити, як вам зручно. В дану комплектацію входить система Valtra Connect. Тобто на безкоштовній основі ви можете бачити на протязі 3 років в себе в телефоні всі параметри машини, де вона знаходиться, повідомлення про сервіс, повідомлення про несправність. Повідомлення, що стосується сервісу несправності, автоматично попадають до дилера, який вам надав цю машину, тобто до нас. Тобто, коли ви вже звертаєтесь на сервіс, вони вже попередньо розуміють, про що ви балакаєте. Да? Можна підібрати, скажімо, якісь плани дій для того, щоб ефективно до вас приїхати. Тобто, знову ці рішення вони продумані, і навіть то, що вони вам надаються на безкоштовній основі при цій машині. За це все в інших, скажімо так, ну, про виробників все надається по-іншому, тому треба звертати увагу.
Також акцентую увагу на тому, що у Вальтрі є своя Unlimited студія. Що це таке? Це як AMG тюнінг на Мерседесі при заводі. Тобто ви можете замовити на заводі індивідуально все під себе. Будь-який колір, будь-яка гравіровка, тобто будь-які опції там передньої навіски для комунальних робіт, для робіт по снігоуборчу, уборки, да, тобто передній навантажувач. Це все буде заводське. Ключове слово заводське, тобто воно буде працювати ефективно, як на заводі. Це не то, що тут додатково хтось ставить і потім от така голова, не знаєш, куди бігти з ними. Тут це все робиться на заводі. Дивіться, є лінійка 100-сильних, 200-сильних, 300-сильних тракторів, планується 4-сильні ще трактори, тобто лінійка... Ні, там 110, 120, 130, тобто... Опції ти самі є. Опції, без опцій, тобто це ми приїжджаємо, наприклад, до вас. Ви кажете, яке у вас обладнання, які задачі стоять. Ми можемо оптимально підібрати ту комплектацію, яка вас задовольнить, і ви не будете платити лишні гроші. То, що ми сьогодні там чули, мені не треба, ну, наприклад, комусь дійсно не треба компресор. Да. А комусь він потрібен як от кислород. Я приїжджав на господарство трактором без компресора, він каже, друже, чого ти приїхав, мені про це потягати. Тобто, мені по-любому сервіс треба... Сервіс теж ваш, Астра. Да, на ринку вже... І у нас регіональний сервіс є, тобто у нас в Вінниці виїзні бригади, тобто не тільки в Києві, а в сервісні центри Вінниці, Черкаси, Умань. Тобто сервіс по всій Україні, яка нам доступна, да, зараз під час війни, де можна приїхати, да, у нас є сервісні центри і виїзні бригади. Тобто є склади, тобто ця техніка не нова. Вона не нова на ринку України. Я був на цьому тижні в понеділок в господарстві, де така машина напрацювала 12 тисяч мотогодин. Клієнт сказав, що питань пу-пу-пу ніяких взагалі не було. Да, 234 серія, це 235, це п'яте покоління, а 234 це четверте покоління. Четверте покоління при належному обслуговуванні оператору, ви самі розумієте, що, про що я кажу, тому що можна дурня посадити, вибачте, і ушатати одразу. При належному обслуговуванні, коли хазяїн і за нею дивляться, тобто, от кажу, як є, 12 тисяч, він сказав, вона працює, ми задоволені, все окей. Той самий навіть компресор, він не просто тут так стоїть, для того, щоб очистити трактор після роботи, обдути, щоб не збиралася ця вся рослинні рештки, щоб потім вони не пихнули десь в полі, тому що потім будуть кричати, трактор погано. Да, зверніть увагу, що у нас максимально захищений моторний відсік, да? Капот складається з трьох частин, тобто є капоти громісткі, важко піднімаються, вони під своїм навантаженням теж ну, тріщають, розрухуються. Тут знижено це все, тобто мінімізовано, але максимально захищено, бо є трактори з відкритими боками, туди залітає грязь, бруд. Знову ж таки, треба видувати, чистити. Тут це вже продумано, да? Хоча входить в цю ж саму ціну. Да? Тобто ці рішення, про які інколи не задумуються люди, а вони вже є. Тобто та ж сама Valtra Connect вам дозволяє дивитися, чи перегрів машину оператор, чи вовремя він десь там заправив, чи зупинився, бо бувають якісь речі. І це все в вашому телефоні. Тобто ви можете все перепровірити, скажімо, при доступі інтернету. Да, є відключення світла, є збої з інтернетом, але як тільки інтернет з'являється, ви зразу все бачите. Вона зразу конектиться і вам показує, де вона, що з нею, що їй не вистачає. На сьогодні це, мабуть, самий продуманий трактор на ринку. Чого? Тому що його розробляли фіни, скандинави. Вони розробляли його в першу чергу для своїх важких робіт. Да. Взагалі-то перший раз почали продавати ще в 2000-х роках, але потім була перерва і бренд повернувся на ринок в 2017-му. А ви Валмет пам'ятаєте? Ну, оце Валтра. Хто? Валмет. Пам'ятаю. Ну, це та сама Валтра. Зараз вони ребрендинг і Валтра називаються. Цей трактор неодноразовий переможець в різних виставках. Тобто, як трактор року, як кращий дизайн. Але кращий дизайн – це не картинка, а ергономічність і, скажімо, високотехнологічність, да, продуманість цих рішень. Тобто, тому от прошу звернути на нього увагу, це дійсно те, що... Да, ну і працює він так само, і ви будете задоволені. Тобто, от... Двох скоростний, так? Да? Доступні будь-які опції. В даної комплектації, да, двохскоросний 540 тисячу, є 540 є і 1000 є. Тобто це теж знову ж проговорюється, як кількість гідравлічних пар, тобто воми. Еко, да, 540 еко, 1000 еко доступні. Ну, а що в вашому форматі розуміється під еко? Це просто зменшення у
оберти двигуном. Да, тобто це просто менше. Тобто я можу тримати оберти на валу, зменшивши оберти двигуном. Да, но це для легких робіт. Да, тобто ви знову ж там прописується. Я знаю, що я. Да, абсолютно ви праві. Да, тобто вам, наприклад, не потрібно витрачати додаткове паливо, якщо у вас обладнання не потребує того. Абсолютно вірно, так. Да. Розкидач мін добрив, оприскувач, там де не треба велика потужність. Оприскувач – це просто клас. Дані трактори можна так само стандартно і переднім ВОМом, і з якими клапанами, тобто для передньої навіски. То, що я вам кажу, що в Європі вони використовуються як лодер. Буквально кожна друга машина в Європі – це як навантажувач. У нас чомусь ні, а там саме так. Тобто вони взагалі замовляються трактор. Лодер – це навантажувач. Фронтальний навантажувач, так. Навантажувач, да, перепрошую, передній навантажувач, да, тобто передній навантажувач. Кредитні схеми є у вас? Є, у нас створено два окремих відділи, які допомагають нашим клієнтам швидше прийняти рішення, а саме зерновий відділ, тобто ви можете розрахуватися своєю продукцією. Як правило, він так само зацікавлений вам дати кращу ціну, ніж на ринку, тому що він розуміє, що ми хочемо вам продати. Тобто допомогти вам купити. Тобто вони, люди працюють в цьому відділі так само зацікавлені. Тобто цей відділ у нас працює, який допомагає продавати техніку, і відділ пошуку фінансування. Це професіонали, які знають всі схеми доступні, які вигідні вам, і вони саме вам підскажуть, які от є банк з такими умовами, цей банк, цей. І він сьогодні доступний на таких умовах саме. Вони це тримають руку на пульсі. Я, на жаль, ні. Тобто, якщо вас цікавить банківські або зернові схеми, будь ласка, ви кажете своєму там менеджеру, який до вас приїжджає, або ну там нам, Вастру, і ми вам підбираємо. Тобто ми вам пропонуємо, ви вислуховуєте і приймаєте своє рішення. Вам ніхто нічого не. Техніка ваша підпадає під цю програму європейського. Да, є БРР, підпадає, продавалися, потім було вибрано ліміт, і знову зараз, наче спершу, абсолютно вірно. І знову ж люди вже. 20, да, зараз 10, да. Але вже люди тримають руку на пульсі. І вже ми от готуємо угоди під ці умови. Тобто от на сьогоднішній день ми зараз теж тут як? Я ми вибачаюся. Ні, будь ласка. Там я не знаю, як тут, а ми хотіли взяти в ОТП банку на комбайн. То там виходить, от якщо ви 30 чи 40% сплачуєте, то він тільки на залишок є БРР. Ні, 100% він так і працює. Ні. На залишок? На залишок. Ні, на залишок, правильно, по мінусу ПДВ. Да. Воно так і працює. Ми працюємо тісно з ОТП банком, у нас свої є умови, тому якщо, скажімо, ви звертаєтесь до нас, то ви можете програма отримати. Працює, да. Програма працює. І я гроші отримав. І не тільки ви, слава Богу. Тому, якщо є, як кажуть, уже ну як, потреби якісь, будь ласка, треба зарані пропрацювати. Дивіться, стандартна гарантія на трактор рік. Але ви можете придбати будь-яку гарантію. Да, так само, скажімо, да, додаткова оплата це є. Да, стандартний рік. Руку вистачає. Якщо там щось не то, то воно за рік вилізе. Да, як правило, навіть там перші буквально там, ну, як там перші 300 годин, як правило, воно все показує. Якщо машина вже там перша там. Що, ну це не нагрузка для цього трактора. Ну що? Та ні, 6 корпусів. Плуг, а що може бути важче? Ні, плуг важкий. Чим уранка? Ні, я маю на увазі, це якраз обкатка його. Щоб показало. Обкатку він должен проходити, чи він обкачений? Ні, він обкатаний. Оця машина. Ну, настенька, я поняв. Це рудимент. Це коли епохи своєї молодості, Сережа. Коли ти робиш двигун з допусками по 3 міліметри, а не по 3 мікрона, то тоді треба обкатка. Якщо ви сядете в кабіну, ви подивитесь, що там зовсім мінімальні мотогодини, я не знаю, там може й 10 нема. Ця машина розмитнилась в середу. В четвер ми зробили передподорожну підготовку pre-delivery inspection. І сьогодні ми раді вам показати абсолютно нову машину, яка приїхала щойно з заводу. Тобто вона абсолютно нова, і ми зразу на неї повісили плуг, дали навантаження і цього не боїмося. Вона абсолютно нова. Це так, да, як в автосалоні. А сюди він своїм ходом їхав? Ні. Да. Ні, ну вибачте, Bridgestone.
Тоже коштує грошей, так? Звертайте увагу, да, бриджі, стоїть машина на бриджах, да, яка оптика. Тобто елементарні... Це не просто Bridgestone, це не просто. Хто знає шини, знає, що таке маркування ABF. Very flexible. Тобто дуже гибка до тиску, да? Тобто вона це незвичайна шина, це... яку можна купити там. Да, якщо ми підемо прицінюватися, скільки коштує це колесо, до скільки можна спускати її при посилі, якщо посильний комплекс? До скільки можна спускати? Євро, скільки можна спустити? Тут має бути на посіві. А? Зараз скільки норма тут? Тут зараз виставили ми півтора. Але на посіві десь он Юра каже, що можна до 1,2 спускати. Можна і менше. 0,8, да? Ну, треба пробувати. Це залежить від агрегату, який навішений. Да. Що? На ключиках, це для дідулі понравиться. Все в карман можна забрати. По двигуну, тобто в нас є гаряча сторона, да, і холодна сторона. З холодної сторони у нас всі точки обслуговування, які дуже легко нам доступні. От, ми можемо швидко, скажімо, прийти без проблем, скажімо, отримати доступ до щупа масляного. А, щуп, да. Я думав, що за цим, за щитком. Ні, ось ось щуп, да. Фільтри ось для обслуговування, повітряний фільтр, да, і звертаю увагу, от воздухозабірник, звідки бере, саме вдихає чисте повітря трактор, чисте, холодне, да, тобто це теж є суттєва, скажімо, перевага в польових роботах, як ми сьогодні бачимо, пил скрізь, да, тобто машина Tier 3, да, тобто невибаглива до палива, тобто нема бачка від блю, додатковий фільтр-сепаратор. От, будь ласка, запрошую, як до неї легко підніматися. Ергономіка. Це вверх-вниз, а лапкою на себе. Да. Тобто в різних положеннях у нас куліса. Це стандартний дисплей. То, що це ви бачите стандартні показники, ті, що ми привикли бачити, да, таких. Тобто роботу двигуна, мотогодини, температуру, от. Мікрофон, да, це система, штатна аудіосистема Continental, якою ви можете керувати так само тут. Додаткові розетки, як і під зарядку, так і для підключення. Тобто клімат-контроль. Машина з сучасними, з додатковим поворотом самої куліси, тобто якщо вам треба щось швидко подивитися ззаді, ви просто повертаєте сидіння. Тут є виворот сидіння. Як у машині, блядь. Шторка. Да, передня, задня, сонцезахисні шторки. Раніше казали, як не будеш учитися, будеш трактористом, а зараз треба на тракториста вивчитися. Судячи навігації і все керування, це людина, яка має бути висококваліфікована. Ну, все в порівнянні. А в порівнянні з тим, у мене силопопівка, там спробували орати, пройшли 300 метрів. Хлопці, ну, оцих 5 грудок отак і скласти. Ну, орець. Якби зараз така ситуація в мене на полі, я б робив. І це ознакою того, що воно падається. Теж є ознака і соняшня. В мене ж
вже скоро буде 2 місяці, як я зібрав пшеницю, у мене ще нічого не виросло. Машина класна. Тут перевага, що розділена ванна. Раз було, підключили до культиватора і забруднили масло, і прийшлося міняти повністю все масло. То це так, то вже явно коротше. Ну, комплектація тут без базару. Куди там Нью-Голланду брати? Так у них, ну, пневма передньо масло немає. Немає амортизатора, але не пневма. Ну, амортизатора чисто. Тільки ж воно ж небо і земля. Та ні, ну він як ступа, то ніколи. Оце як йдеш поперек уранки культивіру, я бачу, то такого гецає так, що. Ну, жорсткі удари, що віддають вони ж, ну, наче, на все віддають. Амортизатор, а то вийшов з лобу. Металічні, так? Да? Так. А це ж воно і на агрегати гатить, і на все гатить. Скільки там передач? 16? 18. Ну, тут, так, да, тут 30, то удвічі точніше. Можна підібрати більш оптимальніше завантаження двигуна. Які потрібні? 8,6. Ти знаєш, найбільший парадокс, що наче сюди він повинен швидше їхати, а туди цей, то наоборот 10 кілометрів 7, а назад 9,5. О, вже знайшли недолік. Який? Аеродинаміка погодна. А, продивіть. Та ти вже там 10 сантиметрів затрамбував. Там ломик, звісно, ще кривий. Іду, Саш, іду. Ну, 27. 26 половин. Ну, 27, значить, то, що 27, значить, так і є, все правильно. Ну, там десь грудка більше.